В ефірі прес-центр. Я Олена Андрющенко. Вітаю. Сьогодні поговоримо про статистику нещасних випадків у Дніпрі за останні 2 тижні. А також говоримо про проблему пожеж на відкритій території. У нас сьогодні у гостях Ганна Машканова, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського міського управління головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Вітаю, пані Ганна. Ну, вам слово. Доброго дня. Пожежі завдають значних як матеріальних збитків, так і екологічних наслідків для нашої держави, створюють загрозу життю і здоров'ю громадянам нашого міста. Так, з початку 2019 року здійснено 4240 виїздів підрозділами 8-го пожежного державного рятувального загону головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. У порівнянні з 2018 роком цей показник збільшився на 8,1%. У 2018 році здійснено 3923 виїзди рятувальними підрозділами. Виїзд одного підрозділу для держави у 2019 році складає 67 364 гривні. Якщо зупинитись на загальній статистиці, хочу сказати, що з початку 2019 року по місту Дніпро виникло 994 пожежі, що свідчить про збільшення на 34,1% у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року. Під час 2018 року сталося 741 пожежа. Якщо порівнювати показники за останні 2 неділі, то можна сказати, що 56 пожеж виникло у 2019 році та 50 у 2018 році. В результаті пожеж загинуло 19 осіб з початку року, з них одна дитина в Шевченківському районі нашого міста. У 2018 році загинуло 18 осіб, з них одна дитина в Амурно-Дніпровському районі міста Дніпро. За останні 2 тижні, на жаль, загинула одна людина в Чичилівському районі міста. Я далі наведу приклад і обставини цього нещасного випадку. Якщо зупинитись на травмованих, то в 2019 році травмовано 37 осіб, у 2018 – 18 осіб, що свідчить про збільшення на 100%, майже 100%. На щастя, спостерігається зменшення пожеж на підприємствах, установах і організаціях, які підконтрольні нам. Так, з початку 2019 року на підприємствах сталося 67 пожеж, та з початку 2018 року – 96. Порівнюючи за останні 2 тижні, 8 пожеж сталося у 2019 році та 9 пожеж сталося у 2018 році. Стосовно статистики пожеж в житловому секторі, у 2019 році сталося 304 пожежі та у 2018 році 295 пожеж. За останні 2 тижні 17 пожеж сталося у 2019 році та 25 пожеж сталося у 2018 році. Стосовно пожеж на відкритій території та в природних екосистемах, можна сказати, що на відкритій території сталося 323 пожежі з початку року, в 2018-му – 162 пожежі. За останні 2 тижні – 38 у 2019-му та 39 у 2018 році. В екосистемах сталося 111 пожеж, за останні 2 тижні – 11 пожеж, що також свідчить про збільшення даних пожеж у 2019 році. Ну, по виїздам я вже зауважувала. Стосовно основних причин виникнення таких пожеж, можна сказати, що це необережне поводження з вогнем, 743 пожежі, коли 500 пожеж за аналогічний період 2018 року. Експлуатація електроприладів, 145 таких пожеж, у 2018 році 129 пожеж. Пічне опалення, 7 пожеж.
10 пожеж у 2018 році, 10 пожеж в результаті підпалів, одна пожежа виникла в 2019 році в результаті дитячих пустощів, а саме у нас 17 червня 2019 року в місті Дніпро, в Шевченківському районі по вулиці Леонтовича, 17, загинув хлопчик 2013 року Береза Євген Романович в результаті гри з запальничкою. Також 88 пожеж сталося з інших причин. Ну, зупиняючись на основних прикладах, можна сказати, що за останні два тижні у нас сталися в житловому секторі, це 4 серпня 2019 року, орієнтовно о 5 годині 19 хвилин, в Чичилівському районі по вулиці Звивиста, будинок 11, виникла пожежа в приватному будинку. В результаті пожежі горіла житлова кімната, дах, перекриття, стіни та домашні речі на площі 250 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено дах, перекриття та стіни і домашні речі. Виявлено обгоріле тіло без ознак життя жіночої статі, яке було направлене до судово-медичної експертизи. Та травмовано власника квартири Лапушкіна Олександра Михайловича, пенсіонер 1952 року народження, якого госпіталізовано до міської клінічної лікарні номер 2 з опіками 1, 2 та 3 ступеня. Було залучено 3 підрозділи, причина та збитки наразі встановлюються. Також 21 липня 2019 року орієнтовно о 4 годині 20 хвилин в Шевченківському районі по вулиці Юліуша Словацького, 10, на другому поверсі, горіла в однокімнатній квартирі на площі 1,5 квадратних метрів вентилятор і килим. В результаті було сильне задимлення в під'їзді і госпіталізовано на другому поверсі 92-го року народження особу та 6-місячну дитину 2019 року народження, які проживали на 5-му поверсі до міської лікарні номер 4 з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Причини та збитки наразі встановлюються. Для ліквідації залучено один підрозділ. Також із таких масштабних прикладів можна навести пожежу 30 липня 2019 року о 13 хвилин на першу в місті Дніпро, індустріальний район, вулиця Миколи Міхновського, 31, виникла пожежа на першому поверсі. Особовим складом по сходовій клітині виведено 50 чоловік, які проживали в цьому житловому будинку, тому що також було сильне задимлення, і надавалась допомога. На щастя, ніхто не постраждав і не отримав ніяких травм. Що стосується пожеж на відкритій території, хочу зауважити, що нашими співробітниками Дніпровського міського управління, співробітниками 8-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області постійно проводиться робота щодо профілактики тих чи інших надзвичайних ситуацій. Ці заходи передбачають проведення рейдових заходів. Так, з початку року у нас проведено всього 290 рейдових заходів, за останні два тижні 20, і безпосередньо по відкритій території 20 рейдових заходів, 20 по екосистемам та ще 19 нам додатково по сміттєзвалищам, і за два тижні 9 проведено. Постійно проводиться інформаційна роз'яснювальна робота з населенням шляхом виступів на телебачення, опублікування в друкованих ЗМІ статей, інтернет-видання, ведеться сторінка в нас також, де ми постійно інформуємо і застерігаємо населення. Ну, про те, чомусь все рівно ми спостерігаємо зріст пожеж, травмованих та загиблих. Так, що стосується екосистем, щороку з травня по жовтень місяць підвищується пожежна небезпека. Це ускладнюється високою температурою, в результаті цього виникають пожежі. Загалом пожежі в природних екосистемах виникають
в результаті антропогенного фактору людський фактор. Те, що люди, вони нехтують правилами пожежної безпеки, залишають багаття, розливають бензин, потім граючись підпалюють, граються сірниками, запальничками діти. В результаті цього виникає багато пожеж, які потім у зв'язку з кліматичними та природними умовами сильний вітер, який розповсюджує дану пожежу, нашим підрозділам потім складно гасити такі пожежі. Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, про роботу вашого підрозділу у результаті шквалу. Ну, чи були якісь нещасні випадки? За останні два тижні, це у нас так спостерігалось 4 серпня, в цю неділю у нас були такий важкий день для служби порятунку, для наших рятувальників в цілому. Надавалось понад 10 разів допомога населенню надавалась. Це і падали дерева. Дерева падали на проїжджу частину, також на автівки, які були пошкоджені. Тому ми також закликаємо під час погодних умов, будь ласка, стежте за своїми автомобілями, прибирайте їх подалі від дерев, щоб не виникало таких неприємних наслідків ні для вас, ні для нас. Також у нас бувають випадки, коли блискавка потрапила в дах житлового будинку. В результаті цього виникла пожежа, пошкоджено дах, він повністю згорів. Так. А чи є конкретні приклади ліквідації результатів шквалу? Так, можу навести вам конкретні приклади. Це у нас, починаючи з самого ранку, в Соборному районі провулок Добровольців 6 поблизу житлового будинку надавалась допомога населенню, розпилювання та прибирання аварійних дерев. Надійшло повідомлення до нашої служби про те, що внаслідок дощу та сильного вітру у деревини пошкодило корінь і вона впала на стіну 9-поверхового будинку на рівні 8 та 9 поверхів. На щастя, також ніхто із цивільного населення не постраждав. Наслідки були ліквідовані нашими співробітниками. В індустріальному районі по вулиці Артільна також надавалась допомога населенню. Дерево впало на автомобіль. Особовим складом 3-ї державної пожежно-рятувальної частини по прибуттю на місце було проведено розвідку, проте допомога населенню не надавалася за відсутності потреби, ну а автомобіль було звільнено від дерева. В Чичилівському районі по проспекту Богдана Хмельницького поблизу будинку номер 6 здійснювався розпил дерева, яке впало на автомобіль. Було розпилено і прибрано з автомобіля даного. Власник автомобілю 83-го року народження. В центральному районі по вулиці Шмітта, 43, дерево впало на проїжджу частину. По прибуттю на місце була оцінена обстановка, організована координація дій та надана відповідна допомога. Прибрано з пішохідної доріжки відповідне дерево. Також, на щастя, ніхто з цивільного населення не постраждав. В Амур-Нижньодніпровському районі по вулиці Каруни, 137, також дерево впало на проїжджу частину. За допомогою бензопили дерево було розпилене та прибрано з проїжджої частини. В центральному районі по вулиці Шмітта, 43, дерево впало на гаражі та загородило вхід до квартири. По прибуттю надано допомогу, прибрано з гаражів та входи до квартири були звільнені. В Чичилівському районі більше не було таких випадків. Також у нас надавалась допомога службам взаємодії в Амур-Нижньодніпровському районі цього дня. Автомобіль з'їхав з Амурського мосту. Допомога поліції на місці проведення рятувальних заходів. Водій не справився з керуванням та з'їхав з мосту. По прибуттю на місце виклику була проведена розвідка та оцінка обстановки. Водій був оглянутий, з водієм все добре, допомога не надавалась за відсутності потреби. Ну, це цього дня такі ситуації траплялися. Пані Ганно, а що стосується нещасних випадків на воді, яка статистика? Ну, на воді, на жаль, також щороку залишається актуальним це питання.
Літо ще триває, і у нас на сьогоднішній день загинуло 11 чоловік на воді, з них одна дитина з початку 2019 року, і 11 осіб загинуло у 2018 році, з них дві дитини. За останні два тижні загинула одна особа. Одна особа загинула, наші рятувальники шукали понад 4 дні, так 29.07. 2019 року в Новокодацькому районі біля озера Гідропаркове надійшло повідомлення про те, що чоловік не доплив до берега. Наші рятувальники обстежили дно на площі 1100 метрів квадратних на глибині 10 метрів. Тіло громадянина Логвиненко Дмитра Анатолійовича 19 вересня 76-го року народження виявлено не було. Пошуки тривали 4 дні і, на жаль, 2 серпня 2019 року було знайдено тіло. На відстані 25 метрів від берега вилучено з води за допомогою мотузки. Такий нещасний випадок у нас був на воді. Також у нас був випадок 4 серпня. О 15.50 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення по мобільному зв'язку від двох рибалок, які в акваторії річки Самара, два чоловіки в човні, внаслідок складних умов, не могли дістатися до берега. Ну, вони повідомили вчасно, вчасно були направлені наші підрозділи та врятовано. Ніхто не постраждав з рибалок. Дякую вам велике. Ще таке питання щодо нетипових випадків, з якими стикалися рятувальники. Нетипові випадки. Ну, на цьому тижні в нас, на щастя, таких випадків нібито не спостерігалося. А взагалі у нас постійно викликають наших рятувальників на рятування котів, собак. Бувають навіть з комахами у нас різні випадки. Минулий раз ми зазначали про те, що був випадок, коли в дитячому садку там навіть ціле гніздо було, і нападали комахи на дітей, на батьків. Ну, на щастя, ніхто не постраждав і все. Ну, а з котиками це у нас таке буває. Часто також нас викликають, знайдуться допомогу, знімаємо всіх неушкоджених і все добре. Наслушаюся до кінця ефіру буквально декілька хвилин, можливо, у колег є запитання. Якщо запитань немає, то є змога ще раз нагадати телеглядачам правила безпеки, поводжуючись з вогнем. Так, зараз нагадаємо, але я ще хотіла б звернутися до батьків. У нас скоро починається новий 2019-2020 навчальний рік, і залишається ще зовсім небагато часу, коли цей проміжок часу діти вже повертаються з відпочинку, проте перебуватимуть вдома самі. Будь ласка, ми звертаємось до кожного з батьків, до дітей, бути сумлінними. За власне життя непокоїтись за життя ваших сусідів, яким може бути нанесено шкоду в результаті тих чи інших дій. Будьте обережними з електроприладами, батьки, будь ласка, все перевіряйте, інформуйте дітей, доводьте до них правила основних поведінок, і щоб вони були більш сумлінними, і як дорослі, так і діти, та безпечно ставились до свого життя і життя оточуючих. Стосовно правил поводження під час пожежі, хочеться нагадати про те, що якщо ви побачили загорання, спробуйте самі за наявності вогнегасника або ковдри загасити його, якщо це невелике загорання. Обов'язково повідомити до служби порятунку за телефоном 101. Також, якщо ви розумієте, що ви не можете вийти самостійно на вулицю або ж в місце, де немає пожежі, намагатися, якщо в приміщенні ще немає ознак пожежі, відкрити вікно та якомога голосніше
покликати на допомогу, щоб вас хтось почув. Якщо дякую. Вже дякую вам, пані Ганно. Дякую. На цьому, напевне, завершимо, адже ефірний час закінчується. Дякую вам щиро за те, що завітали на відкритий і за інформацію, яку ви надали телеглядачам. Дякую. Усім бажаю гарного дня та чудового настрою. У студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступного включення.